Можна замки, в першу чергу треба звернути на двері. Двері не повинні, коли ставляли двері, які відкривалися всередину хати, що в даний момент є дуже легким способом проникнення шляхом вибиття їх. Тому треба двері завжди ставити, щоб вони відкривалися назовні, а якщо є кошти, то бажано ставити двійні двері. Щоб це все ми робимо для того, щоб затримати час. Чим більше буде переворот, тим більше часу злочинцю треба буде на те, щоб залізти до хати.